не веселе. Все строїться на наших очах. Ти розумієш, яка зарядка створена? Що у вас є? Кожен ранок чули слово під ньом. Коли всі друзі знов поруч. Рядки старі вже хіба? Швидко летить, і розлучатися приходиться мить. Так важко, не можна стримати сльози. А пам'ятаєш цю довгу чергу в столовку і твою грязну футболку на більш щасливих людей? А пам'ятаєш загальнотабірні ігри і як на річку ми бігли на більш щасливих людей? Слова усі не пройшли, вони принесуть в наше серце плоди. Важливо їх завжди нам пам'ятати. А пам'ятаєш, як ми всі грілись на меті, з бутилкою разом в дуеті та більш щасливих бісером. А що саме має бути бісером? Пінгвін. Пінгвінчик? А це мені бісер. Це буде щось смачне, дівчата? Ні. На жаль. А? Салон ні.
Дівчатка, що готуєте? Чата, скажи, що все знімається. Що паяльник? Що паяльник не повинен? Це так, це кожен. І твою грязну футболку. А, запаяй. О, запаяй. Запаяй. Час мене.